Доброго ранку, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. П'ятий клас пожежної небезпеки оголошено на Хмельниччині через високу температуру повітря. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника головного управління ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. Це найвищий рівень пожежної небезпеки. Рятувальники зазначають, за попередніми даними, ситуація триватиме до 23 червня. У цей період забороняється, зокрема, розпалювати багаття та спалювати сировину у хвойних лісах. При виявленні пожежі телефонують 101, додає Віталій Гречанюк. За даними Українського гідрометеорологічного центру, впродовж 18-23 червня в Україні та і в західних областях переважатиме надзвичайний п'ятий клас пожежної небезпеки. Протягом пожежно-небезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси при оголошенні надзвичайної пожежної небезпеки п'ятого класу, розбивати багаття у лісах та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники або недопалки, створювати сірники та спалювати відходи, а також спалювати стерню та післяжнимні залишки на сільськогосподарських полях. В разі виявлення загоряння, якщо його можливо загасити самим, гасіть самі, а якщо воно набирає маху, тоді телефонуйте за номером 101. Сьогодні у Хмельницькому буде призупинено водопостачання. Йдеться про вулиці Львівське шосе і Тернопільська. Води не буде з 10 до 16 години, повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, водопостачання буде тимчасово призупинено у зв'язку з виконанням планових робіт. У Хмельницькому презентували проект «Соціальне підприємство. Досягнення соціальних змін за ініціативою знизу». Стартував він у Києві минулого року. Наразі проект охоплює 12 міст України, розповідає директор благодійного фонду «Зміцнення громад» Тетяна Василик. За цей час вдалося реалізувати півсотні соціальних стартапів. Проєкт з підтримки соціального підприємництва відбувається за фінансування Європейського Союзу. Його ключовим координатором є Український форум благодійників. І, відповідно, навколо цієї ініціативи об'єдналася маса громадських організацій, активістів. Під час різних етапів навчань виявлялося, що ті чи інші учасники не зовсім готові реалізовувати свої проєкти. Це відбувався ось такий природній відбір. Ну і вважаю, що 25% від заявок – це дуже успішна практика. Так говорить і статистика Європейського Союзу. Долучитись до проекту можуть всі бажаючі. Багато українців говорять, от я би міг займатися бізнесом, а коли кажуть давай, а так я не знаю масу нюансів, як вирішити те чи інше питання. Такі тренінги, додаткова альтернативна освіта дозволяє поетапно навчитися, як правильно розрахувати виробничі процеси, як побудувати бухгалтерію, документообіг, юридична складова, реєстрації, отримання дозволів, ліцензій і сертифікатів, там маркетингові речі. Є дуже багато компонентів для того, аби бути успішними. У складі молодіжної збірної України з футболу, яка стала чемпіонкою світу, грав уродженець Хмельницької області Олексій Хохльов, повідомляє голова обласної федерації футболу Ігор Хіблін. Олексій почав займатися футболом у Нетішинській дитячо-юнацькій спортивній школі у 2006 році в тренера Володимира Возного. Тож тепер перший тренер чемпіона світу має право на присвоєння звання заслуженого тренера України, каже Ігор Хіблін. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше у наступних випусках новин. Побачимось.